повернемось, нові 9 напрямків роботи. І ці 9 напрямків роботи наступні. Перший є одним із пріоритетних напрямків його повсякденної роботи в реаліях сьогодення є напрямок саме в системі сектору безпеки і оборони. Цей напрямок охоплює контроль за дотриманням прав людини, саме наших військовослужбовців, членів їх родин та осіб, які звільнилися з військової служби. Також наступні напрямки – це напрямок у справах дітей, напрямок у соціальних та економічних відносинах, напрямок в правах людини, що постраждали внаслідок збройної агресії проти України. Наступний напрямок – це напрямок щодо дотримання саме рівних прав, прав національних, меншин, політичних та релігійних поглядів. Також напрямок щодо контролю за дотриманням прав людини в місцях несвободи, а також напрямок в системі судоустрою та справи на справедливе правосуддя, та напрямок, останній, не менш важливий напрямок, це напрямок саме міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. 24 травня цього року з робочим візитом Дмитро Лубінець відвідав нашу Полтавщину, під час якої, перш за все, відбулося відкриття оновленої громадської приймальні, яка розміщена зараз в сервісному центрі «Кія» на першому поверсі, має, і вона відповідає повністю доступністю для людей з інвалідністю, а також має дитячий простір, який є максимально дружній на сьогодні для дітей, для відвідувачів, які проходять на прийом саме з дітьми. Також цей день відбулася і зустріч уповноваженого з керівництвом нашої області, представниками органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадським сектором, журналістам, під час якої Дмитро Валерійович детально розповів про основні напрямки його роботи, оновлену структуру та представив мене як свого представника в Полтавській області. Окрім цього, в цей день відбулася і зустріч з родинами військовополонених і зниклих безвісти, під час якої уповноважений Верховної Ради України Дмитро Валерійович Лубінець детально розповів про основні напрямки роботи Офісу омбудсмана за цим напрямком, а також відповідав на питання сімей, родичі яких зникли безвісти, чи є такими, що перебувають в полоні. Крім того, не менш важливим знаком моментом є те, що цей день відбулося і підписання меморандуму між Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини та Національним університетом Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка. Озвучивши всі ці напрямки, я хотів би сказати, і це позиція всього нашого офісу на сьогодні, що немає такого питання, тобто, з яким не можна було б звернутися до нас. Але, перш за все, ми всі з вами живемо в правовій державі. В державі, де основним законом є Конституція України, а всі інші закони, підзаконні акти приймаються на основі основного закону і повинні відповідати і не суперечити нашій Конституції. Так от, у нас є профільний закон, і цей профільний закон – це закон про уповноваження Верховної Ради України з прав людини. В статті 4 цього закону визначено саме про діяльність уповноваженого. Так от, уповноважений Верховної Ради України з прав людини здійснює свою діяльність незалежно від інших державних органів та посадових осіб. Діяльність уповноваженого Верховної Ради України доповнює існуючі засоби захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина, не відміняє їх і не тягне перегляду компетенції державних органів, які забезпечують захист і поновлення порушених прав і свобод людини. Наприклад, от якщо до нас приходить людина і говорить про те, що мені потрібно, щоб ви здійснили розслідування з приводу того, що мені завдано шкоду внаслідок кримінального правопорушення, наприклад, викрили якусь річ, нанесли там фізичну пошкоду, цій людині ми пояснюємо про те, що ви повинні звернутися до правоохоронного органу територіального, наприклад, заявою про вчинення кримінального правопорушення, роз'яснюємо її права, роз'яснюємо, як потрібно подати цю заяву і надаємо, скажімо так, таку відповідь цій людині. Але якщо до нас звертається людина і говорить про те, що сьогодні, чи там не сьогодні, місяць назад я звернулася до територіального правоохоронного органу заявою про вчинення кримінального правопорушення, але станом на сьогодні я не отримала жодної письмової відповіді, або ж я отримала відповідь, яка, на мою думку, є незаконною, то в такому випадку ми, як інституція, яка здійснює парламентський контроль, здійснюємо саме аналіз цих всіх дій, цієї відповіді і включаємо відповідні важливі впливи, тобто намагаємося поновити право цієї людини. На сьогодні до нас, як до інституції, яка здійснює контроль за дотриманням прав людини і громадянина, забезпечує процес щодо їх поновлення,
відчувається, що зростає довіра нашого громади. Про що це говорить? Наприклад, в минулому році за період з 1 січня по вересень до нашої інституції надійшло 22 тисячі звернень громадян. Станом на сьогодні, за 23 рік, 66 тисяч. Тобто кількість реально важка. Не те, що важка, а дуже велика. І ці питання стосуються не тільки там доступу до публічної інформації. Це безліч питань по всім напрямкам, які я говорив раніше. Безумовно, наша мета на сьогодні – це точно не кількість, це якість. Кожен випадок, з яким до нас приходять люди, він носить індивідуальний характер і потребує певного часу, потребує відповідних знань. Ми намагаємось об'єктивно розглядати кожне звернення і ставити для себе реально амбітну мету – поновити кожне право людини, яка до нас звертається. Перш за все, ми здійснюємо розгляд звернень відповідно до Закону України про звернення громади. Терміни встановлені в цьому законі. Ми їх повністю дотримуємося, надаємо відповіді кожній людині, надаємо, постійно інформуємо про перебіг і час її звернення. Однак наша діяльність, вона точно не зупиняється на розгляді звернення. Ми також здійснюємо і моніторингові візити. Ми здійснюємо перевірки суб'єктів, в тому числі приватного права. Ми здійснюємо відвідування регулярно місцем свободи.